23-я в Україні. Про головні події середи розкажемо далі. Я Анна Чередниченко. І за мить у випуску ви побачите. Петя повертається. Друга атака на українські комп'ютери. Чи ж остання? Екстрім дорогою на роботу. Чому вибухають столичні маршрутки? І хто має за це відповісти? Завжди поруч, як українські волонтери відкривали двері вітчизняних реанімацій і стали кращими в Європі. Вірус Петя. Спроба номер 2. За тиждень після першої атаки хакери знову спробували вивести з ладу українські комп'ютери. Це мало статися напередодні, 4 липня, після обіду, але обійшлося. Кіберполіція вчасно заблокувала розсилку і активацію вірусу. Та чи буде ця атака останньою? Наталка Біловол з'ясовувала. Не встигли держустанови, банки та телеканали оговтатися від масштабної кібератаки, як 4 липня хакери знову вирішили активізувати вірус Петя. Та цього разу розповсюдити заразу українською комп'ютерною системою не вдалося, повідомив у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Пік атаки планувався на 16:00, стартувала атака о 13:40. До 15:00 кіберполіція заблокувала розсилку та активацію вірусу з серверу інформаційної системи «Медок». Медок – один з найпопулярніших помічників бухгалтерів України. Саме через вразливість цього програмного забезпечення держструктури і приватні компанії тиждень тому масово потрапили під удар вірусу шифрувальника, заявляють в кіберполіції, через що й конфіскували сервери компанії. Натомість розробники кажуть, на цьому атаки можуть не скінчитися. Тут обратіть головне внимание нужно на ті комп'ютери, які не пострадали. То есть все сейчас говорят о том, что они выжили. На самом деле вирус у них там уже есть. То есть он ждет своей точки отмашки. Как он запустится, мы не знаем. Розробники зазначають, нині в зоні небезпеки кожен комп'ютер в локальній мережі дає їхній програмний продукт. Найгірше те, що, так би мовити, інкубаційний період вірусу надто тривалий і активізують його дистанційно. Вірус існує і розповсюджується по нашим комп'ютерам до 290 днів до 2 років, тобто знаходиться доволі давно. І, очевидно, він заразив, скажімо, тот же Медок, має справу більше, ніж з мільйоном комп'ютерів, а вірус був виявлений. По даним Microsoft, на 12,5 тисяч. То есть, скорее всего, находится на значительно большем количестве украинских компьютеров. За попередніми обрахунками експертів, інфіковані комп'ютерні системи України обійшлись у 0,5% валового внутрішнього продукту. Та це не єдині збитки. Кібератака безпосередньо торкнулася сплати податків. Бізнесу вона може коштувати значних штрафних санкцій. Якраз основний масив налогових накладних йде на ті дати, коли була ця атака. К сожалению, діючий налоговий кодекс не дає нам можливості не применити налогові штрафи за несвоєвременну подачу налогових накладних, навіть в зв'язку з форс-мажором. Для цього необхідні зміни до податкового кодексу. Уряд їх вже затвердив, тепер мають підтримати і в парламенті, в якого, до речі, до канікул лишився тиждень роботи. Тим часом, кажуть експерти, не завадив би і закон про кібербезпеку. Воєнний конфлікт, який йде з Російською Федерацією, програти можна в кіберпросторі. І програвши в кіберпросторі, ми можемо фактично втратити державність згодом, отримати дестабілізацію політичної, економічної ситуації. Розробники наразі заявляють, Медок вже створила безпечне оновлення для користувачів. Ліквідувати з програми шпарини для вірусів, кажуть, там готові під орудою кіберполіції. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Ситуація в зоні АТО напружена. Бойовики, хоча і зменшили інтенсивність обстрілів, але б'ють із важкої зброї. Сьогодні з півночі і до 18-ї години окупанти 5 разів відкривали вогонь по українських оборонних укріпленнях. Гатили з мінометів, гранатометів, артилерії, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Працював по українських бійцях і ворожий снайпер. Ніхто з українських військових не постраждав. Суд обрав запобіжний захід 50-річному прикарпатцю, якого підозрюють у пограбуванні 13 банків. Наступні 2 місяці його триматимуть під вартою. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Києва. За даними слідства, грабіжник ретельно готував свої злочини, обирав відділення банків без серйозної охорони, не користувався мобільним телефоном, приховував своє обличчя за допомогою капелюха і окулярів. Його не могли спіймати цілих 10 років. На місці злочину він залишав солодощі, каже, як моральну компенсацію. До того ж, новітній Робін Гуд зізнався, що лише 10% краденого залишав собі, решту роздавав.
Їхала від онуків додому, а потрапила до реанімації. Вклав жінку на лікарняне ліжко вогнегасник, який зірвався в маршрутці, і цей вибух далеко не перший. Три тижні тому в іншій маршрутці розлетілася на шматки система охолодження. У пасажирів опіки водій взагалі знепритомнів. Чиновники розводять руками. Їм перевіряти приватних перевізників забороняє мораторій. То у чиїх руках безпека пасажирів, хто контролює стан маршруток і чи дочекаються постраждалі компенсації? Відповіді шукала Івана Біличенко. Міська 17-та лікарня відділення політравми. Сюди 28 червня привезли жінку після вибуху вогнегасника в маршрутці номер 507. У неї важка травма нижньої кінцівки. Пройшла не одну операцію на кінцівці. Час лікування достатньо великий, мова буде йти про тижні, може навіть і про місяці. Ми запросили до нас пластичних хірургів. Поспілкуватися з потерпілою не вдалося. Вночі в жінки піднялася температура. Від перевізника ж ані пари з вуст. До нас ще ніхто з запитом, крім правоохоронних органів, не звертався. За телефонами фірми перевізника, що є в мережі, трубку не підіймають. Розшукати його непросто і за вказаною юридичною адресою. Звичайна житлова багатоповерхівка на Голосіївському проспекті. Саме тут зареєстрований перевізник, що обслуговує 507 маршрут. На самому будинку про підприємство ані згадки. Приватне підприємство «Надія Транс». Це перевізник маршрутки. Знаєте, де це? Ні, не знаю. А ви тут мешкаєте? Так. Про таке не чула. А перевізник повинен відшкодувати постраждалій вартість лікування. Страховка, що обов'язково є у пасажирів маршруток, покриває до 102 тисяч гривень. За нею потерпілі й дорога в суд. Та занепокоєння викликає регулярність таких інцидентів в маршрутках. Тільки факт вибуху в маршрутці другий за два тижні. 13 червня в 455-й підвів розширювальний бачок. Тоді кілька пасажирів відбулися опіками. Крім того, регулярно в міських богданчиків на ходу відвалюються колеса. Це відео зняли на Березняках. При цьому за технічний стан громадського транспорту відповідають насамперед перевізники. Для кожного перевізника не відмінений обов'язковий технічний огляд. Він залишився і два рази на рік він його проходить. Це проходження стендів, вся метрологія на папері, є щоденний огляд транспортних засобів кваліфікованими механіками. Всі результати оглядів потрапляють до комунальної служби перевезень. Вони здійснюють і перевірки, зокрема, і технічного стану. Раза три чи чотири в рік планова перевірка попадає перевізник. Всі жалоби, які йдуть до нас, або до 1551, ми внепланові перевірки робимо для перевізників. Свого часу перевірку пройшов у 455-й, в якому вибухнув розширювальний бачок, а перевізника 507-го маршруту перевіряли востаннє в квітні. На момент контролю техніка була справною. На державному ж рівні основні важелі впливу аж до позбавлення ліцензії в Державної служби з безпеки на транспорті. Та запитання, чому не побачили стільки несправностей, відповідь одна – перевірка нині під забороною. Діє мораторій цього року. Якщо б не було мораторію, то по фактах, по зверненнях, по вагомих фактах ми б могли вийти на позапланову перевірку і перевірити в того чи в іншого перевізника, як в нього, чи він відповідає ліцензійним вимогам, чи ні. За фактами вибухів в інстанціях ведуть власні розслідування. Їх результати передадуть до правоохоронних органів. Тим часом в місті все частіше можна зустріти людей, які намагаються оминати маршрутки. Іноді страшно, особливо зимою. Бо такі дірки біля дверей, воно все дує. Сьогодні вранці щось воняло таким горілим. Коли ми під гору їхали, там на Лук'яновській. Тарахтять, звісно, і як жестянки. Івана Біличенко, Михайло Євстигнієв, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Хворих, які отруїлися у київському суші-ресторані, вже 39. У всіх гостра кишкова інфекція. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби столиці. Дослідження показали, що в їжі та на кухні була кишкова паличка, але патогенних ентеробактерій чи умовно патогенних не знайшли. Не відповідали санітарним нормам з 9 продуктів 8, 7 різновидів ролів та соус. А у кухаря закладу виявили однотипову сальмонеллу. Рік тому вони зробили, здавалось би, неможливе. До цього закриті навіть для найрідніших двері реанімації відчинилися. І ось тепер українським волонтерам аплодує світ. Проект «Пустіть в реанімацію» визнали проектом року в Європі. Та волонтери кажуть, робили все не заради нагороди, а щоб у найтяжчі моменти батьки могли бути поруч зі своїми крихітками.
Глухі двері реанімаційних відділень рік тому відкрились завдяки безмежній материнській любові. Почалося все з історії Ірини Кудимової. Її півторарічний син Єлисей випав з вікна третього поверху. Він потрапив до реанімації, до якої мене впустили наступного дня зранку на 5 хвилин. Але я розуміла, що це дуже мало і взагалі так не має бути. Прогнози лікарів були невтішні. За 4 тижні у реанімації Ірині вдалося вмовити лікарів дати їй більше часу побути з сином. Жінка щодня розмовляла з ним, читала книжки, а потім вирішила зробити більше. У мене виникла ідея подарувати йому концерт живої музики, домовляючись з медперсоналом, з головним лікарем, з начмедом. Ми дійшли згоди. У неділю був концерт, тихий концерт, і в понеділок не стало сина мого. Про цей вчинок жінки загомоніли соціальні мережі. Тоді батьки, які втратили своїх дітей у реанімаціях, вирішили об'єднати зусилля, аби інші могли бути поруч зі своїми найдорожчими людьми у тяжку годину. Це просто фантастично, що нам вдалося відкрити реанімацію не лише для дітей, але й для дорослих. Тобто, що це означає? Це означає такий принцип, що головний ресурс дитини взагалі в лікарні – це її родина. Звичайно, лікування дуже важливе, без лікування нікуди. Але родина – це так само важливо. Родина – це член команди порятунку. Присутність родичів у реанімаційній палаті – це нормальна практика у більшості країн. Переконались у цьому і українські лікарі. Якщо вас окружають благоприятне, ви знаходитесь в благоприятне середі, вас окружають близькі люди, в общем-то, у вас і крилля виростають. Точно так же, це чисто енергетична аура мами для ребеночка. І, звісно, це підтримка. Ребенок нервничає, ребенок беспокоїться. Приходить мама, мама моє руки, обробляє, вона його касається, ребенок починає йому розказувати сказку. По історію, здоровається з ним, говорить, як вона його рада бачити, от одразу ми бачимо, нормалізується частота пульсу, нормалізується рівень дихання. Ребенок вже чувствує, що от-от мама. Активні батьки достукалися до МОЗу і рік тому усі реанімації України відкрили. За даними волонтерів, можливістю бути поруч скористалося більше мільйона людей. Утім, як свідчить практика, не в усіх лікарнях це виконують. Іноді з об'єктивних причин. Допустимо, вспышка вірусної інфекції, або коли йде у нас епідемія. Тому треба просто розуміти, що є правила кожного відділення, куди батьків має зайти, і він має відповідати цим правилам. Якщо ж знайти спільну мову з лікарями не вдається, батькам радять про це не мовчати і скаржитися у МОЗ, бо йдеться насамперед про інтереси дитини. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал Київ. На газонах автоматичний полив, а сміттєві баки сховають під землю. Парк партизанської слави вже у травні наступного року буде геть іншим – сучасним і європейським. Реконструювати планують його центральну частину. Як саме, Катерина Бенько розкаже. Олена з дітьми прогулюється парком партизанської слави щодня. Каже, тут є всі умови для комфортного відпочинку. Очень хорошо сделан вот этот именно парк, канатные дороги, вот то, что обустроено. А вот эти, которые платные, очень хорошо, вот они даже там туалеты все обустроили. А от пані Галина скаржиться на брудні озера на території парку. Озера надо, наверное, чистить, чтобы купались люди, потому что жара, а дітям негде деться. Озера в парку невдовзі почистять, обіцяє міська влада. А до всього тут планують зробити заповідну зону. Тут ще має на сесії міста Києва бути прийнято план організації території, де має бути чітко визначена заповідна зона. Є на це запит з боку місцевої громади, щоб, наприклад, територія біля озер вона була заповітною. І місто буде все робити для того, щоб виконати вимогу громади. Мер Києва Віталій Кличко під час інспекції парком запевняє, вже наприкінці наступної весни центральна частина парку партизанської слави відповідатиме європейським стандартам. Наше завдання, щоб кожен киянин мав можливість відпочивати з сім'єю, з дітьми в парку. Облаштування території, ландшафтні роботи, полів, відеоспостереження, освітлення, нові туалети. Тобто всі ключові стандарти, які ми вже запровадили для того, щоб Київ відповідав золотому стандарту парків. Тут встановлять нові обмежувачі для руху автотранспорту, які не заважатимуть вільному пересуванню людей. З'являться у парку і нові фонтани, вбиральні, зручна навігація та спортивні зони для дітей. Запевняють, що реконструюють і цей стадіон неподалік. Перше, це комплексні роботи. І оновлення спортивних споруд, і оновлення благоустрою навколишнього. Тому що ми бачимо поряд
майданчики, які, мабуть, будувалися ще в 80-ті роки, 70-ті, вони вже практично зруйновані. Зараз триває розробка плану організації території. Його ще має затвердити Київрада, а згодом такі зелені зони з'являться у кожному районі столиці. Катерина Бенько, Денис Кладов, телеканал Київ. Такою була середа. Далі в ефірі новини спорту. Про них розкаже Роман Сагай. СТН прощається до завтра. Гарних вам новин і доброї ночі. Добрий день, настав час новин спорту. Екс-наставник «Динамо Київ» Сергій Ребров приступив до обов'язків головного тренера клубу «Аль-Ахлі» із Саудівської Аравії. А саме провів перше тренування. А його наступник Олександр Хацкевич на австрійських зборах готує «Динамо» до штурму нових футбольних висот. На сьогодні це два незалежних фахівці. Утім, як стверджує Владислав Ващук, Ребров та Хацкевич свого часу могли працювати в одному тренерському штабі. Александра знаю давно, и, грубо говоря, когда я работал спортивным директором в «Арсенале», тогда у меня была задумка такая, чтобы сделать главным тренером Реброва и Хацкевича. Я разговаривал с Игорем Михайловичем и думал, чтобы их объединить в одном. Кто-то будет главный, кто-то будет помогать. Суть не менялась. В принципе, переговоры я этот провел. Но это, мне нравится, что идея эта пошла дальше, и Ребров стал главным тренером «Динамо Киев», завоевал кубки, стал чемпионом. И сейчас Александр Хацкевич очень грамотный, перспективный. Это тот человек, который действительно «Динамо» необходим. Українська тенісистка Леся Цуренко пробилася до другого раунду Вімблдону. У стартовому матчі киянка зламала опір Юлії Герге з Німеччини – 6-7, 7-6, 6-4. Наступною суперницею Цуренко стане Вікторія Голубич зі Швейцарії, яка посідає 73-те місце в світовому рейтингу. Золото, срібло та бронза – чемпіонату Європи. З таким здобутком юніорська збірна України з греко-римської боротьби повернулася з Дортмунда. Найкращим у складі збірної України в Німеччині був Парвіз Насібов. У вазі до 66 кілограмів він виборов золото в європершості. У загальнокомандному заліку українці на четвертому місці. Перші три рядки послідовно посіли Грузія, Росія та Туреччина. Срібло континентальної першості у вазі до 74 кілограмів здобув українець Ельмар Нуралієв. У сутичці, яка пройшла без єдиної дії, судді прогнозовано віддали перемогу росіянину 2-1. А у вазі до 96 кілограмів – бронза на рахунку одесита Владлена Козлюка. Могли, як би, виходить, що ще й улучшити цей результат. Ну, ухудшити вже ніяк. Будемо ще старатися з міра привезти медалі. Боролся 5 схваток, боролся з тими ребятами, яким було, що на фіналі чемпіонату Європи проігрував. В цей раз мені вдалося виграти у них. В фінальній схватці боролся з грузином. Виграв, ну, вроді як тренера говорять, уверенно, счетом 4-0. Не знаю, це я вперше став чемпіоном Європи. До цього я був 3 рази вторим, бо ніяк не мог виграти Європу. От зараз мені пощастило виграти чемпіоном, стати чемпіоном Європи. І на цьому все. Залишайтесь на телеканалі «Київ».